На межі закриття через завищені ціни на електроенергію українські підприємства змушені обмежувати свою роботу. Особливо потерпають від реформи ринку енергії виробники спеціальних сплавів та унікальних металів. Чи можна уникнути занепаду галузі, дізнавався Даніл Снісар. Правила гри на ринку електроенергії в Україні змінилися в липні. Відтоді регулювання тарифів та обсягів виробництва замість НКРЕКП почав диктувати так званий вільний ринок. Цим скористалися великі виробники електроенергії. Монополісти отримали можливість самовільно завищувати ціни. Як наслідок, компанії в Україні почали зупиняти потужності. Тільки в Запоріжжі два підприємства-гіганти опинилися в зоні збитковості. На нашем предприятии это 40% себестоимости, это стоимость электроэнергии. Оставаться на том же уровне, но работать в убыток. В конечном итоге эта ситуация приведет к тому, что многие предприятия просто позакрываются. Мы должны понимать, что электроэнергия это зазвичай входит в три наибольшие статьи собівартості. И когда у нас собівартість зростає, тоді українська економіка втрачає свою конкурентоздатність. Наслідки підвищення ціни на електроенергію можуть бути драматичними. Металургійний завод імені Петровського і Дніпровський металургійний комбінат уже оголосили про зупинку головних виробничих потужностей. Близько 12 тисяч людей можуть залишитися без роботи. Експерти впевнені, великий ризик, що найближчим часом можуть закритися великі виробничі потужності Азовсталі та Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Тенденція на інших ринках для інших виробників титану, вона відрізняється від того, що відбувається в нашій країні. Там ціни, вони більш стабільні, тобто колебань не таких значительних, як у нас. Не розуміє, скільки вона буде стоїти, допустимо, буквально там в ноябрі чи в декабрі, или в январе, как можно строить производственные программы, программы развития предприятий, таких энергоемких, как наше. Через необдуману політику на ринку енергії українські підприємства втрачають свою конкурентну здатність, кажуть експерти. Підвищення вартості електроенергії б'є як по промисловості, так і по соціальній сфері. Із завищенням ціни на електроенергію Україна просто втратить свої позиції на глобальних ринках. Держава втратить надходження до бюджетів, а тисячі людей втратять роботу. Це в основному коснеться електрометалургів. Но, естественно, эти предприятия, если остановятся, они перестанут перечислять в бюджеты всех уровней финансовые средства, то есть налоги. Вот. А это коснется уже, соответственно, и таких организаций, учреждений, как школы, больницы, то есть непосредственно коснется врача, учителя. Такой ситуации, как сейчас сложилось, такого еще не было. Это очень печальная картина. Неразумная политика развивать что-то в частных руках за счет государственных предприятий, которые дают стабильный доход и тем самым убивая, не побоюсь этого слова, электрометаллургическую промышленность полностью в стране. Щоб уникнути масових звільнень і занепаду виробничих галузей, вирішити питання необхідно на законодавчому рівні, кажуть експерти. На комітеті з енергетики і промисловості минулого тижня обговорювали питання ринку енергії. Більшістю голосів підтримали один із законопроєктів, який має реформувати стару систему. Зокрема, документ дозволить непобутовим споживачам укладати двосторонні угоди з виробниками електроенергії, що обмежить монополізацію ринку і знизить вартість енергії. Прийняли певне рішення щодо монополій, тому що ми не можемо нашого споживача залишити один на один з монополіями. Встановлюються максимальні ціни на електроенергію, і вони будуть на 10-20 копійок нижчими, аніж ті, які є на сьогоднішній день. Таким чином це може дати зниження тарифів для кінцевих споживачів приблизно на 5-10%, перш за все для непобутових споживачів, для української економіки. Законопроект про внесення змін уже передали на розгляд парламенту. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, подробиці, телеканал Інтер.